Нову інтерпретацію класичного твору Івана Котляревського «Енеїда» побачили хмельничани та гості міста. Перформанс відбувся у мистецькому дворику на території Хмельницької музичної школи номер 1. За словами одного із співавторів проєкту, письменника Юрія Андруховича, вистава виконана у стилістиці мультимедійного колажу. На сцені постійно нас троє, двоє музикантів і я. А насправді це такий колективний твір. Абсолютно. Ідея частково належала мені, частково це була ідея організаторів цьогорічного книжкового арсеналу, тому що цей рік ювілейний для «Енеїди». Стилістика мультимедійного колажу – це поєднання слів, візуальних та музичних образів. Така форма має велике майбутнє, переконаний Юрій Андрухович. Я переконаний, що це абсолютно продуктивна ідея. Тобто ми намагаємося оцю класичну тканину, або, скажімо так, класичний скелет загорнути в якісь мультимедійні матерії. І виходить дуже цікавий ефект. Борщі, як трине, подинкуєш, куєш на мотор, то гніздо рчить. І зараз тягла затрахуєш, і буркать, і закинь, коли ж щось з язика дивиш, така добре зжелотаєш, ай, селі, зараз. Андрухович відома людина, відомий поет, скажімо так, а для мене це відкриття якесь досить цікаво. Відкрити для себе щось нове. Це цікаво, це щось нове, це цікаво. Таке потрібно щось нове робити, бо старе вже приїлося. Якби просто читала Котляревського, так на сцені, це було б не цікаво. А тут вже постарались трошки. Повну версію перформансу «Безкінечна подорож» або «Енеїда» дивіться на нашому каналі у суботу у 13-й годині у програмі «Вихідні на Поділлі». Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.